4 броньованих катери отримали свої імена: Кременчук, Лубни, Вишгород та Нікополь. Техніка найближчим часом заступить на варту. Усі катери були зроблені в Україні. Презентували судна на Одеському морвокзалі напередодні Дня Збройних сил України. 4 броньованих артилерійських катера, побудованих на нашій промисловості, заводі кузнів на Рибальському, і які сьогодні будуть отримані почесні номінування: Кременчук, Лубни, Вишгород та Нікополь. Саме ці назви сьогодні з'являться на бортах наших катерів. На завершальний етап вийшли ми щодо їхнього державного випробування, і найближчим часом вони війдуть в склад, в корабельний склад наших військово-морських сил. Також відзнаку грамоти та медалі отримали морпіхи, які відзначилися на службі. Багато з них побували у зоні АТО. Був в зоні АТО, знаходилися в 137-му батальйоні, з нашим батальйоном. Проходили службу, слава Богу, повернулися додому, живі, здорові, але не всі. Ну і якщо командування посчитало нужним дати цю нагороду, отже, так воно і є.